Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Валютний ринок та економічна ситуація в республіці, бюджет та виплата боргів за зарплатами і пенсіями. Президент Ткачук відповів на питання придністровців у прямому ефірі «Радіо 1». Пільгове обстеження на комп'ютерному томографі. Перелік тих, хто може ним скористатися, значно розширився з січня цього року. Пріоритет в дії. У Рибницькому районі в рамках президентської програми відремонтовано 17 освітніх закладів. Президент Придністров'я Євген Шевчук сьогодні виступив в прямому ефірі «Радіо 1». Глава держави відповів на запитання журналістів і радіослухачів. Одна з найбільш хвилюючих тем – курс придністровського рубля. Придністров'ю необхідно терміново усувати диспропорцію між кількістю іноземної валюти, що надходить в республіку, і потребою в ній економічних агентів і жителів ПМР, заявив президент. Для вирішення цієї проблеми Верховній Раді, можливо, доведеться знизити курс придністровського рубля по відношенню до долара і інших валют. Розсмотрення параметрів єдиної кредитно-денежної політики. Серед параметрів єдиної кредитно-грошової політики, зокрема і критеріїв курсу рубля, це компетенція Центробанку і Верховної Ради. Вони в лютому розглядали єдину кредитно-грошову політику, був затверджений певний валютний коридор. Зараз склалися диспропорції, які вказують на необхідність виходу за даний коридор. Євген Шевчук нагадав, що протягом 4 років Придністров'я – єдиність з країн на просторах СНД, незважаючи на регіональну економічну кризу, підтримувався стабільний курс національної валюти, в першу чергу, щоб захистити доходи громадян. Однак, за словами глави держави, на сьогодні ситуація з кількістю валюти, що надходить в республіку, значно погіршилася. Дефіцит вільної іноземної валюти обумовлений передусім падінням зовнішньоторговельного обігу ПМР. Причому, згідно з прогнозами, поки для виправлення ситуації немає відповідних передумов. Внешторговий оборот тільки за... Зовнішньоторговельний оборот тільки за січень 2016 року в порівнянні з січнем 2015 уже впав приблизно на 50 мільйонів доларів. Падає надходження податків. Ви знаєте про укладений контракт про постачання з 1 квітня електроенергії в Молдову. Там теж ціна впала, а ми з цього отримували валютну виручку. Електроенергія для нас – це, як для інших країн, нафта. Якщо падає ціна на неї, падає валютна виручка. Ті ж самі закони діють у нас. Додатковим негативним фактором, за словами президента, стала девальвація валют в Молдові і Україні, в зв'язку з чим ціни на багато товарів в цих країнах в перерахунку на рублі ПМР значно впали. І чимало жителів Придністров'я стали купувати гривні і леї, відправлятися за кордон за покупками, що також сприяло вимиванню валюти з країни. Євген Шевчук зазначив, що валютний дефіцит спонукав придністровські банки ще більше збільшити свій попит на грошові знаки інших країн, щоб сформувати власні валютні резерви. У 15-му або 16-му році у нас... У 15-16 році практично всі банки купували не більше 2-3% валюти, за винятком одного найбільшого набувача валюти. І банки забезпечували клієнтів своїм внутрішнім оборотом валюти. Зараз ситуація вже більш складна, і вони виходять на майданчик Центробанку за валютою. Євген Шевчук також підкреслив, що в разі, якщо девальвація придністровського рубля все-таки станеться і за падінням курсу національної валюти ПМР піде інфляція, за чинним законодавством держава буде зобов'язана збільшити розмір пенсій і заробітних плат, розробити компенсаційні механізми. Однак конкретний список і обсяг заходів з підтримки населення необхідно буде формувати в залежності від того, які ресурси будуть в той момент наявні. Президент Євген Шевчук в прямому ефірі «Радіо 1» відповів і на інші хвилюючі придністровців питання. Наповнюваність державної скарбниці, виплата боргів бюджетникам, державна підтримка підприємств та бізнесу, а також регулювання цін на продукти першої необхідності. Більш детально про все розповість Влада Вдовіченко. Президент Придністров'я Євген Шевчук прокоментував прийняття Верховною Радою бюджету на 2016 рік. За словами глави держави, проблема бюджету глибша, ніж пошук мільярда рублів. Економічна політика, яка реалізовувалася десятиліттями, не забезпечує республіку доходами. Зокрема, приблизно половина коштів пенсійного фонду не забезпечена податковими платежами. Бюджет показав, що
Бюджет показав, що шляхом перерозподілу коштів проблему дефіциту фактично не вирішити. Тут проблема економічної політики, проблеми реального стану справ в економіці. Наслідки того, що республіка не визнана і в зв'язку з цим має цілу групу проблем. З експорту, з залучення інвестицій, з транспорту тощо. Тому створилася така диспропорція. Глава держави, коментуючи бюджет на 2016 рік, зазначив, що повітряними грошима зарплати не виплатити. Президент підкреслив, що низка запланованих надходжень можлива тільки коли будуть відновлені транспортні потоки і рівень споживання. Ну, як звісно, рівень потреблення теж падає. Як відомо, рівень споживання теж падає і всередині республіки, і ситуація цінова зараз інша. Навіть надходження в бюджет від акцизів падають, тому що ціна підакцизних товарів знижується. Приклад тому – ціна на нафту і бензин. Бюджет – це гаманець держави, і він відбиває ситуацію в економіці, виходячи з тієї бази оподаткування, яка є. Тому намагатися відрегулювати бюджетом всі економічні процеси просто неможливо. Глава держави нагадав, що в минулому році головний фінансовий документ був прийнятий Верховною Радою із істотним дефіцитом. Багато в чому через це у республіці виникли складнощі з виплатою заробітних плат і пенсій. Зараз заборгованість перед бюджетниками становить близько 300 мільйонів рублів. Президент Придністров'я зазначив, що в проєкті бюджету на 2016 рік заплановані кошти для повернення боргу. Зараз йде робота з пошуку джерел для забезпечення цих витрат. Після прийняття бюджету буде очевидно, які є можливості для фінансування цих боргових зобов'язань. Зараз однозначно хочу сказати, що виплата 300 мільйонів в один момент без наявності доходів просто неможлива. В ході ефіру на радіо надійшов дзвінок. Радіослухач запропонував президенту скоротити чиновницький апарат і тим самим заощадити державі сотні мільйонів рублів. Глава держави прокоментував, що можлива оптимізація, наприклад, Верховної Ради, базується на рішенні самої Верховної Ради. Ініціативи щодо скорочення кількості депутатів раніше вже вносилися, але не були підтримані. Євген Шевчук нагадав, що в той же час за останні роки скоротилася кількість працівників і, відповідно, витрат виконавчих органів влади і силових структур. Порівняно з 2011 роком співробітників бюджетної сфери, зокрема органів управління та силових структур, стало приблизно на 5200 осіб менше. Серйозна оптимізація структури проведена у міністерствах і відомствах. Наприклад, в МЗС було 89 співробітників, зараз трохи більше 50. Витрати на одне відрядження співробітника МЗС скоротилися порівняно з 2011 роком втричі. Говорив президент Євген Шевчук і про держпідтримку підприємств, незалежно від форми власності. Щоб фабрики і заводи встояли в умовах кризи, уряд застосовує до кожного індивідуальний підхід. Получається, що працює робота як дежурна така пожежна команда. Виходить, що уряд працює як пожежна команда. Наприклад, впала ціна на метал, не купують його. В інших країнах світу просто закривають підприємства через неефективність. У Придністров'ї ж ми намагаємося підтримати ці підприємства, щоб зберегти робочі місця. Тому в рамках закону знижуються ціни на енергоносії, знижується податкове навантаження. Особливу увагу держава приділяє ММЗ. За словами президента, зараз завод перебуває у складному становищі. За попередніми даними, за минулий рік він зазнав збитків на суму 10-20 мільйонів рублів. Зараз держава відшукує ресурси на придбання металобрухту, щоб знову запустити виробництво і зберегти близько 2000 робочих місць. Для мене ситуація в Рибниці в цілому... Для мене ситуація в Рибниці – болюче питання. Ми до кінця березня повинні прийняти рішення щодо підтримки заводу. Частину рішень уряд вже прийняв. Є певні борги за спожиті енергоносії. Уряд дав розстрочку з їхньої оплати. Але цього мало, щоб запустити виробництво по новому циклу. Роблячи прогноз на майбутнє, Євген Шевчук нагадав, що за оцінками експертів, криза буде розвиватися ще у 2016-17 роках. Для Придністров'я ситуація багато в чому буде залежати від соціально-економічної ситуації у Росії, в нашого головного стратегічного партнера, підкреслив президент. Поки ж у республіці будуть приділяти підвищену увагу розвитку сільського господарства, а також регулювати на державному рівні ціни на соціально значущі товари. У Рибниці і Рибницькому районі в рамках президентської програми «Пріоритет» було відремонтовано 17 освітніх і дошкільних закладів. У місті наймасштабніші роботи були виконані в 10-й школі гімназії номер 1. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
У минулому році 10-й школі виповнилося 30 років. Президентська програма «Пріоритет» стала справжнім подарунком до ювілею. У будівлі старі вікна замінили на нові, сучасні склопакети. А стіни навчального закладу пофарбували у кольори шкільного прапора та герба. Через те, що ми знаходимося на березі Дністра, вологість. Наші вікна вийшли з ладу. І дуже вчасним було це будівництво, особливо актової та спортивної зали. Там було дуже холодно, ми не могли провести жодного заходу, завжди одягнені були. Коли школу ще й пофарбували, ми були у захваті. 10-та школа єдина у мікрорайоні Вальченка. Вона завжди виділялася високими показниками у навчанні. Тепер її зовнішній вигляд відповідає внутрішньому змісту. Крім того, навчальний заклад знаходиться під шефством Молдавського металургійного заводу. Завдяки допомозі генерального директора підприємства було проведено капітальний ремонт і фоє школи. Приємно було приходити в школу. Приємно приходити в школу. В мене таке відчуття, що я стану хорошим учнем. Я наблюдав зі свого вікна за самим процесом будівництва. Я спостерігав зі свого вікна за самим процесом будівництва. Було дуже цікаво. Взагалі школа стала світлішою як із зовні, так і зсередини. А це російська гімназія номер 1. Так вона виглядала на архівних кадрах. Сірі стіни залишилися в минулому. Тепер тут гордо красується напис «Я придністровець». В освітньому закладі підвищеного рівня навчається понад 500 учнів. Тому школа однією з перших увійшла до президентської програми. Тут не тільки замінили вікна, але й пофарбували фасад і поміняли покрівлю. І мені тепер з кожним днем все більше хочеться приходити сюди. Мені тепер з кожним днем все більше хочеться приходити сюди і навчатися всьому новому. Стало тепліше, затишніше, і можна спокійно вчитися, і ніщо не заважає. Коли нам поміняли в класах вікна, стало дуже просторо і гарно. Кожну зміну можна відкривати і провітрювати вікна, дуже легко відкриваються. До президентської програми «Пріоритет» увійшли 17 освітніх і дошкільних закладів Рибниці і району. Ці заходи дуже добре позначилися на організації навчального процесу. Ми максимально наближені тепер до норм температурного режиму. Середній вік експлуатації освітніх закладів, які були охоплені програмою «Пріоритет» – 45 років. Тобто дуже близькі до порога завершення експлуатаційного періоду. Фахівці відзначають, за останні 25 років це наймасштабніші вкладення у систему освіти. Ефективна робота і доступність для пацієнтів. Тільки в минулому році обстеження на комп'ютерному томографі пройшли близько 4 тисяч чоловік. Багато на пільговій основі. При цьому список пільговиків січня 2016-го значно розширився. Які категорії громадян тепер можуть отримати послугу зі знижкою, а хто і зовсім безкоштовно, дізнавався наш кореспондент. Звернутися до лікарів та ще й в день народження Олену Олексіївну змусили болю у спині. Особливо турбує верхній відділ хребта, каже жінка. Рентген показує, але тут якість краща і вони охоплять більшу площу. Можливості апарату дійсно вражають. За один імпульс він виробляє 64 зрізи. Для порівняння, його попередник здійснював всього один зріз. На базі Республіканської клінічної лікарні кабінет комп'ютерної томографії з'явився у 2013 році. За цей час через нього пройшли понад 10 тисяч пацієнтів, багато на пільговій основі. Більше 3 тисяч усі пройшли з 10% знижкою. Це пацієнти, які є пенсіонерами або військовими пенсіонерами, а також мають заслуги перед батьківщиною. Багато проходили зі знижкою 15%. Це захисники Придністров'я, інваліди першої-другої групи, учасники ліквідації Чорнобильської аварії. Передбачена 10% знижка також для пенсіонерів, ветеранів праці та військової служби. Обстежитися за зниженими цінами можуть і бюджетники. Пільга для них 7%. А ось діти з багатодітних сімей, інваліди першої, другої, третьої групи, діти-сироти, пацієнти реанімаційного відділення і ті, які направлені лікарсько-консультаційною комісією, отримують послуги безкоштовно. За 16 січня 2016 року з'явилися нові пільги, згідно з якими розширився список пільговиків. Збільшилася кількість безкоштовних обстежень, до яких відносяться обстеження дітей до 4 років, дітки хворі на онкологію, інваліди Великої вітчизняної війни та воїни-інтернаціоналісти.
Діагностику на томографі торік пройшли близько 4 тисяч чоловік. Апарат допоміг їм не тільки виявити проблему зі здоров'ям, а й побачити її в 3D-форматі. Крім цього, можливим стало неінвазійне дослідження коронарних артерій і серця, незалежно від віку і ваги пацієнта. Промінь томографа виявляє найдрібніші утворення. Завдяки цьому значний відсоток онкозахворювань вдається виявити на ранній стадії. У Дубосарах приступили до заміни мереж холодного водопостачання та водовідведення в підвалах багатоквартирних будинків. Ця адресна програма була розпочата в минулому році. У 2015-му вдалося провести ремонти в 7 багатоповерхівках. У цьому заміна мереж запланована за 10 адресами. Реалізація адресної програми з заміни мереж холодного водопостачання та водовідведення в підвалах багатоквартирних будинків в Дубосарах почалася з заміни випусків каналізаційних систем в найпроблемніших місцях. Першим був будинок 57А по вулиці Леніна. Зараз фахівці працюють на Жовтневій, 62. Каналізаційний випуск. Станційний випуск. Він був іржавий, і труба під тиском ґрунту просіла, лопнула, і він постійно забивався. Всі нечистоти текли у підвал. Зараз ми це усунемо, і все буде сухо. А потім почнеться заміна труб у підвальній частині житлового будинку. Поки фахівці підприємства водопостачання та водовідведення змінюють каналізаційні випуски, працівники ВУЖКГ проводять розгерметизацію мереж в підвалах і готують до майбутніх робіт саме приміщення. Ділаємо роботи по очистці підвалу. Виконали роботи з очищення підвалу, електричне освітлення та підключення приладів до УВКГ, щоб було світло і працювали розетки. А потім тут все засипемо, поприбираємо і відремонтуємо. Тут, бачите, розібрали ганок. Він буде відновлений силами ВУЖКГ. Адресна програма заміни інженерних мереж в підвальних приміщеннях фінансується за рахунок коштів, закладених в тариф на оплату комунальних послуг. При цьому отримані гроші підприємства направляють тільки на придбання матеріалів. До того ж, найсучасніших. Їх термін служби складає 50 і більше років. А всі види робіт водопостачальна організація і управління житлово-комунального господарства виконують за власний рахунок. У минулому році в Дубосарах вдалося замінити інженерні мережі в підвалах 7 багатоквартирних будинків. У цьому в планах 10 адрес. Вулиця Сергія Лазо в районі Центрального ринку – найжвавіше місце Бендер. Городяни скаржаться, очікувати громадський транспорт доводиться просто небо. Тепер там встановлять торгівельно-зупинкові модулі. Вони будуть виконані в єдиному стилі. Детальніше в сюжеті нашого кореспондента. Зупинка на вулиці Сергія Лазо. Звідси відправляються маршрутки і автобуси в усі райони міста з інтервалом 5-10 хвилин. Влітку під палаючим сонцем, а восени і взимку під холодним дощем або снігом очікування громадського транспорту не можна назвати комфортним, скаржаться бендерчани. Від примх погоди нікуди не дітися. Коли йде сніг, дощ, негода, треба кудись сховатися, а нікуди. Хочеться, щоб зупинка була облаштована. Влітку жарко, треба стояти в затінку. Іноді літнім людям треба присісти. Все, що робиться в місті хорошого, я завжди вітаю. У Бендерах понад півсотні зупинок. Однак обладнаних майданчиків в рази менше. Зупинка у центрі міста. Поруч – міська адміністрація, торгово-розважальні центри, собор і ринок. Однак сховатися від вітру, дощу або снігу тут можуть лише кілька чоловік. За нормативами, місця великого скупчення людей повинні бути обладнані зупинками. Цього року тут нарешті з'являться просторі зупинкові комплекси. Цього року ми побачимо нові зупинкові комплекси з торговими точками по вулиці Сергій Лазо. Зупинки матимуть привабливий вигляд, і там буде організована торгівля. Сучасні зупинкові комплекси будуть виконані в єдиному стилі. Вже розроблена проектно-кошторисна документація. Перші торгово-зупинкові модулі встановлять без залучення бюджетних коштів. У Бендерах відбувся міський тур республіканського молодіжного фестивалю «Юність, творчість, талант». Щорічно в ньому беруть участь учні всіх шкіл міста. Цього року юні таланти проявили себе в номінаціях «Театральний олімп» і «Театральні декорації». Всі подробиці – далі. В репертуарі школярів різні вистави – від російських казок до комедійних мініатюр. Але критерії оцінки для всіх загальні – яскраві сценічні декорації, оригінальний підхід і, звичайно, рівень виконавської майстерності. Члени журі зізнаються, вибрати кращого непросто. Будуть різні жанри театрального мистецтва – мюзикл, театр, тіни і пантоміми, драматичний та танцювальний спектакль. Є можливість кожній дитині проявити себе і показати свою творчість на нашому майданчику.
Жили-були – так починається театральна вистава другої гімназії. Знайома історія. Цар з царицею хочуть видати заміж прекрасну царівну. Претендентів хоч відбавляй – і купці заморські, і іноземці багаті. Я один. У нього є два заводи. Віла є і фірма мобіль. Ілля Борунцус в театральному гуртку зовсім недавно. Розповідає, навіть не підозрював, наскільки непросто грати на сцені. Але зі своєю дебютною роллю Ілля впорався. У мене второстепенна роль. Взагалі у мене другорядна роль, але вона важка, тому що весь час доводиться говорити голосно, чітко і виразно. У мене є помічник, і ми обговорюємо дуже важливі державні справи. А ось юний Микита на сцені не вперше. В ролі грізного полкану він представляє 18-ту бендерську школу. Їх постановка – пригоди тяпи, добра історія про дружбу і про те, як важливо цінувати друзів. Я не з тих, хто боїться сцени. Я взагалі не розумію, як її можна боятися. Треба навпаки радіти, що тебе всі побачать. Переможці відбіркового туру фестивалю «Юність, творчість, талант» представлятимуть бендери на республіканському фестивалі в Тирасполі, який відбудеться вже завтра. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському, а всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 16 березня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний – 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 1-3 градуси морозу, в день 3-5 тепла. У столиці вночі від 0 до мінус 2, в день 4-6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск – вище норми.